Я народився в чудесному українському городці Таганрогі. І на Січі живе десь ну, 3-5 тисяч козаків. Є такий термін етнохоронім. Життєвої енергії українців ніколи не бракувало. Це до покрови дівка хитра, А після Михайла аби їх хоч запопихаїла. Ой, я читав таку дурнющу. В'ячеслав Зайцев. Історик, завідувач інформаційно-видавничим відділом національного заповідника Хортиця. Січ, а ще треба от, розглядати не просто як фортецю, а як і столицю. Столицю земель війська запорозького низового. А, Є помилка дуже популярна у моїх екскурсантів, що от всі козаки жили на січі. А, це не так. Насправді на Січі живе десь ну, 3-5 тисяч козаків. ну Це максимум. ну В промислах влітку їх там майже нема, там гарнізон невеличкі знаходиться. А, на війну, коли йдуть, звичайно, що теж вона порожня. А, взимку, коли інколи, якщо хтось не поїде до своїх родичів на Велику Україну, там, те, ну, там живуть теж люди. А, насправді а, Січ це лише тільки столиця. А ось є широкі землі а, їх. Є паланки. Паланки а, від польського паланок. А, це області. області війська Запорозького Низово. Їх було вісім. Від Буг-Гардівської, Буггардівська Паланка це сучасна Миколаївщина, від а, б, річки Південний Буг, а, до Кальмівської Паланки. А, Кальмівська паланка це Донбас сучасний, і її столиця було Бахмут, Бахмут, колишній Артемівськ, Артемівськ, колишній Бахмут. І, наприклад, Маріуполь це козацька домаха, і там було багато козацьких замовників, і селищ і так далі. І Чехов казав, що я народився в чудесному українському гаряткі та Ну, Насправді це козацька фортеця Таганріг, Запорізька козацька фортеця. Донбас це землі війська Запорозького Незаводи. А Січ столиця цих земель. Це широкі землі, на яких, окрім козаків, а тут жило до 40 тисяч козаків. Тут ще живе близько 200 тисяч селян. І, звичайно, що паланками керують паланкові полковники, а в зимовниках живуть одружені козаки. Ну, Мабуть, треба розказати і про козацькі зимовники. Найбільш відомий, мабуть, жителям міста Запоріжжя Хортицький район, так, який називають Бабурка. Так, дійсно, там село Бабурка і якось так причепилися, бабурка, бабурка. Ой, Я читав таку дурню, що їх там малюють ледь не середньовічного індійського цара, бабура. Є таке. Козак, бабура це є такий термін, етнохоронім, є взагалі у міст, у сел про Якусь міфічну людину, яка заснувала е, це місто, або цілком реальних, наприклад, як Олександрія в Єгипті, яку заснував Олександр Македонський, або Рем і Ромул в Рим, які заснували, ну це міфічні істоти, або Харків, який якийсь козак Харко там заснував, і так далі. І так далі. Така сама історія з Кривим Рогом, е, який там отаман е, якийсь теж заснував, е, і так далі. далі. Е, Подібних подібних е міфів, легенд. Доволі багато. Ну, така сама історія з бабурою, хоча це більш цілком реально, насправді, людина. Насправді все дуже просто. Козак-бабура заснував там зимівник. Що таке замівник? Зимінник це хутір фермерське господарство, якщо так казати, це безпосередньо або спочатку землянка, пізніше це хата. Далі будуються стодоли, сараї для тварин. для Зерна для різних потреб і так далі. Людовні Льодовня – це холодильник. Ще в 60-х роках в наших колгоспах робили Людовню. Тобто взимку добрий господар не байдикує. Він десь в лютому березні тягає із річки, або ну з на випадку великі крижані брили. Ось туди. Під землю засипає тирсою, соломою ось, і закриває на дві двері, щоб не було протягою, щоб туди повітря не гуляло. І тоді там завжди прохолодно, аж до пізньої осені. Він живе там взимку і чекає батраків, які навесні на сезон а, спустяться Дніпром і пройдуть з Великої України на нього працювати. Фермерське господарство, яке займається скотарством, землеробством, а, пасікою, а, рибальством, ну, тим, чим займається на селі. А, ну, І зазначу, що непогано ці. Патарки там заробляють. Мені ж вільні люди. Вони приходять працювати і отримують там три з половиною-чотири карбонці. Десь так непогано за сезон отримують гроші і повертаються взимку на восени вже на до себе додому. Тому зветься зимівник, бо він там ну, сидить. До речі, він одружений. Цей козак частіше так, ось на січі можуть бути одружні козаки, але без жінок. На січ жінок не пускають. Треба розуміти, що Січ це чоловічий такий собі, монастир. Мене часто питають, ну, ось, ось, на січ жінок не пускають, і це насправді правда була. Але ну, мовляв, де ж беруться жінки? Ну, є поряд велика Україна. Велика Україна, де ну, звичайно що, ну, життєвої енергії українців ніколи не бракувало. По п'ять, по сім дітей в родинах. Ось. І дивіться, на покров в Україні ярмарок. Багато теж, хто вважає, що ярмарок це просто якийсь базар, ви прийшли, що передисічку чи щось. Ні, ярмарок це велика подія. На декілька днів з усіх куточків з'їжджається людяність на цей ярмарок, ночують там і так далі. Це декілька днів. Ось і а, там, зокрема, окрім всього, що відбувається, це зокрема і базар, і театральні, навіть вистави, і інше інше матусі вовують своїх доньок на оглядини. На оглядини, бо в Україні відбувається восени весілля на покрову. Це до покрови дівка хитра. А після Михайла це релігійне свято, яке йде далі, аби, хоч запопихайла це вийти заміж. Або є таке сумне прислів'я. Це заревіла дівка як корова, бо не вийшла заміж до Покрова, козак це знає, цим користується. Він обере найкращу дівчину, ось найгарнішу. і здасть батькам посах, і отримає благословіння, і вже за пороги повертається з молодою дружиною. Живе, добра наживає, діточок плодить, та й горе не знає чого я вам і бажаю. Тому, звичайно, що він на зимовниках живе власне. З дружиною по землях козацьких було 6,5 тисяч зимовників. Ну можливо, вам це нічого не скаже територіальне. Наприклад, від сучасного міста Запоріжжя до Нікополя в цій частині плавнів було 300 козацьких зимовників. Біля мого рідного села Іванівка і Кам'янсько-Дніпровського району було чотири козацькі зимовники. Ну так, чотири. А це, до речі, лівий берег, це татарські землі. І там жили теж козаки. А на правому березі ще більше, зрозуміло, що. А, тому а козацькі зимовники а, це підтримка і економіки цієї держави, не тільки а, збори на перевозах, а, наприклад. А ось так і власне. Жили, жили землі війська Запорозького не тільки з цих перевозів. Там були контаржі, які знімали мито непогано. Жили не тільки з військових походів. Ну так, з походу, так, дійсно, можна було привезти гроші, але можна було, звичайно, що і скласти голову. А жили з чумас, це здобуч солі, це, звичайно, що землеробство, це скотарство і так далі. І так далі. Торгували з татарами один одного, там отари овечі. Ганяли це, ми дивимося по а, документам коша а, і, і, так далі, і так далі. Тому це, це піджалювало, підвалювало економіку не тільки там козацькі походи. Козацькі походи це таке більше данина, скажімо так, старим традиціям 16-17 століття. В 18-му це вже майже сходить на нівець, скажімо так. На таке вони вже більше розвивають свою економіку. А з походів, коли вони повертаються, як відомо, що гроші вони поділяють на три частини: третину на себе, третину на церкву і третину на скарбницю. Тобто ми бачимо, що. Більше це, скажімо так, волонтерство в певному в сенсі було для них. Навіть в 18 столітті, вже ці, на які на зимовниках жили козаки, вони могли викупати себе від походу замість себе виставляючи іншого козака. Ось частіше з них ці чоловіки глузували, називали їх бабіями, бабалюбами, дідиками. От ми не кум дідик речі, теж фахівець козацтва, кандидат наук. Грічкосіями і так далі. і так далі Вони так більше глузували з них. Тут таке було. Тобто ми бачимо, що вже в 18 столітті це йде розквіт їх економіки. Вони оселяють багато селян. ну Селяни це, звичайно, що землеробство це хліборобство, передусім. І якби не те, що їх перервала Росія, ну можливо, вже можливо, історія, звичайно, що пішла би іншим шляхом, але умовного нахилу історія не полюбляє. Не може так казати. Так можуть казати тільки політологи а, та соціологи. Ми історики, ми завжди кажемо, умовного нахилу не бува. Відбулося як відбулося.